Вітаю! Навесні не тільки трави багаті своїм вітамінним складом, але й листя дерев та кущів. Поки листочки молоді, а деякі з них трохи липкуваті, вони дуже ніжні та смачні. І корисніше за все, звісно ж, додавати їх до весняних салатів або смузі. І зараз якраз час скористатися цією інформацією та зробити свій весняний раціон більш корисним та різноманітним. По-перше, листя плодових дерев їстівне. В лісі ж найчастіше можна зустріти яблуню, листя якої та бруньки корисно додавати до салатів через великий вміст вітаміну С до 400 мг на 100 г. Також у складі залізо, мідь, цинк, фосфор, амінокислоти, флавоноїди, поліфеноли, а поліфеноли мають антиоксидантні та протизапальні властивості. Часто в лісі можна зустріти березу, молоді бруньки та липкуваті листочки якої також їстівні та містять вітамін С, нікотинову кислоту, флавоноїди, ефірну олію та інші корисні речовини, завдяки чому її активно використовують в народній медицині. Вважається, що березові листочки відновлюють сили, чистять кров та печінку, а також мають сечогінний ефект. Листя липи є одним з найбільш популярних серед їстівного листя. Воно багате на вітамін С та каротин, слиз, а також білок до 18,5%. Свіже листя використовують в салатах, смажать в клярі, загортають в нього овочі або рис з пряними травами, квасять, сушать, а сушене додають до соусів, а також у тісто для вітамінізації. Біля води часто можна зустріти вербу, молоде листя якої містить багато вітаміну С, також кальцій, залізо, фосфор, кобальт, цинк. Вербове листя доволі ніжне, проте може гірчити, через що його краще використовувати в невеликій кількості. В лісах Карпат та Прикарпаття окремо виділяється дерево-гігант бук. Весняне листя бука має світло-салатовий колір та опушення по берегу. Воно має приємний кислуватий смак та ніжну консистенцію. Його можна додавати до салатів, готувати освіжаючі лимонади чи присипати солодкі десерти. Листя бука містить каротиноїди, вітамін С, залізо, кальцій, флавоноїди та фенольні речовини. Дуже часто також можна зустріти в лісі ліщину, яка навесні виділяється рясними прикрасами сережками. Молоде листя ліщини також можна додавати в їжу, загортати в нього голубці. У складі є вітамін С, ефірна олія, каротин, глікозиди, антоціани, дубильні речовини. Також листя ліщини збирають для приготування ферментованого чаю. В мішаних або хвойних лісах можна зустріти сосну, ялину або, як в наших, ялицю. Молода глиця цих дерев їстівна і дуже багата вітаміном С. Також містить ефірну олію, каротин, вітамін Е та має протимікробні, протизапальні властивості. Молоді гілочки можна додавати в їжу, а можна сушити. Наприклад, сушені молоді гілочки ялиці мають смак та аромат карамелі. Також серед хвойних дерев можна використовувати в їжу хвою модрини, яка має приємний кислий смак та багато вітаміну С. Я впевнена, що всі ви знаєте чорну бузину через лікувальні та поживні властивості її квітів та ягід. Але навесні можна також збирати її молоде листя та пагони. Листя можна додавати до салатів, воно містить багато вітаміну С та каротину, а молоді пагони чистять від шкірки та відварюють як спаржу. Проте, якщо розтерти листя, то запах буде не дуже приємним, але смак чудовий. Молоде листя шипшини багате на вітамін С, каротин, флавоноїди, також містить дубильні речовини та сапоніни, а за смаком нагадує троянду. Її молоде листя можна використовувати для приготування вітамінних салатів, а зріле листя – для приготування ферментованого чаю. В лісі часто можна зустріти зарості малини та ожини, молоде листя яких дуже вітамінне та їстівне і має ніжний квітковий смак.
Листя малини містить саліцилову кислоту, яка, окрім всього, ще й розріджує кров. А влітку я вам раджу не лінуватися та спробувати приготувати домашній ферментований чай з листя малини або ожини, смак та аромат якого вас приємно здивує. Чорна смородина також зустрічається в дикій природі, тому не можу не згадати про неї. Її листя містить дуже багато вітаміну С, а також ефірні олії, через що має виразний насичений смак та аромат. Його також можна вживати в їжу. І також не завжди саме в лісі можна зустріти барбарис, молоде листя якого також їстівне та багате на вітамін С, каротин, органічні кислоти, серед яких яблучна, через що листя має кисловатий смак, схожий на щавель. В літературі можна зустріти інформацію кулінарного використання листя барбарису в Голландії, Туркменістані для приготування салатів, супів та прохолодних напоїв. Також молоде листя та пагони можна використовувати для заварювання чаю. Листя дерев, окрім салатів та смузі, можна заварювати як чай або готувати кваси. Звісно, що це далеко не повний перелік їстівного листя. В цьому відео я показала ті дерева та кущі, які використовую сама навесні. Цікаво було б почути, яке листя використовуєте ви. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!